Колеги, друзі і рідні у дворі обласного управління МВС зустрічали житомирських правоохоронців, які повернулися з зони АТО. Це вже 10-та ротація міліціонерів, які майже місяць несли службу на сході України. Де ми були, в яких умовах, які завдання виконували? Питань немає. Дякуємо за службу, ваші офіцери, сержанти. Дякую командиру за виконаний обов'язок, за те, що забезпечив цілісність службового складу, за те, що немає поранених, всі цілі. Здорові, бажаю відпочити в кругу своєї сім'ї. Чекаємо вас на роботі при виконанні службових обов'язків. Після шикування і доповіді керівництву про успішне виконання поставлених завдань були обійми з рідними і сльози радості. Місяць чекала в зоні проведення антитерористичної операції. Що робив? Казав, дзвонили. Як часто? Дзвонили, кожен день дзвонили, декілька разів на день дзвонили. Дай Боже, щоб все було добре, щоб наша Україна перемогла. І ми жили в мирі. На сході правоохоронці, охороняючи правопорядок, в основному несли службу на блокпостах. І попри небезпеку, всі повернулися додому живими та неушкодженими, каже керівник зведеного загону. Да, охорона блокпостів, тобто, всі ті завдання, які ставились керівництвом МВС Луганської області, керівництвом туристичного центру, всі виконані. Населення, в принципі, нас підтримує, тобто, нормально. Сприймається, тому що люди зрозуміють, що вони отримують тут заробітну плату, пенсію. Так що нормально, нормальне відношення, звісно. Да. Тим часом на зміну цьому загону з Житомирщини поїхав інший зведений загін. Тож правоохоронці, які щойно повернулися зі сходу країни, бажають своїм колегам з честю виконати свій обов'язок і також повернутися додому без втрат.